Доброго дня, я дуже радий вітати вас на шостій зустрічі циклу наших передач «Духовні поради від твого капелана». І сьогодні на цій програмі тема, яку ми підіймаємо, я дуже переконаний, я глибоко переконаний, що ця тема, вона дуже близька для багатьох, на жаль, для багатьох військових. Сьогодні тема звучить наступним чином – «Люблячий Бог посеред втрат». Ви знаєте, війна – це те, що завжди приносить з собою біль, жаль, сльози, горе і втрати, сум і втрати, на жаль, втрати. На жаль, втрати серед побратимів, на жаль, втрати серед цивільних, на жаль, втрати, взагалі втрати, будь-яка війна – це втрата. Це насамперед втрата. І кожного разу, як ми втрачаємо щось, саме поняття втрата, воно є частиною нашого серця. Тобто ми втрачаємо те, що є частиною нашого серця. І я хочу сьогодні відповісти, я впевнений, що кожного з вас це десь питання, воно раз відразу повстає в вашому серці, і ви десь там запитуєте це запитання. І я розумію, що не завжди, а мабуть ще ніколи ви не знаходили відповідь на це запитання, але я спробую відповісти так, як каже нам Біблія, як каже нам Слово Боже. Саме тому треба звертатися до Слова Божого. Я прочиту вам сьогодні від Євангелія, з Євангелія від Івана, 11 розділ, 34-35 вірші. Це історія про те, як Ісус прийшов, коли один з його найближчих друзів, Лазар, він вже помер. І він приходить до його сестер Марії та Марфи, і він, звертаючись до них, він каже, він втішає їх, він намагається втішити, і коли він бачить, що неможливо втішити, він каже: «Пішли зі мною». І коли він приходить до гроба, де вже четвертий день був Лазар, і він вже був спеленатий, і вже він був померлий. Дивіться, що ми бачимо. Тут написано: «І сказав, де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові». Я хочу, щоб ви розуміли, сьогодні посеред всіх цих втрат Ісус так само, як і ви, як само, як і ти, його сльози, вони капають. Він розуміє втрати, він знає, що таке втрачати. Він втрачав побратимів, він втрачав близьких людей. Він втрачав людей, він знає, що це таке. Бог, він втратив Адама і Єву, він втратив все людство, коли вони зігрішили. Коли вони зробили гріх, той великий гріх, він втратив людство. Він знає, що таке втрати. Саме тому Бог, він допомагає нам посеред втрат. І саме тому, я скажу так, війна несе з собою втрати, але Бог є посеред тих втрат. І Бог може допомогти тобі. І я сьогодні хочу дати тобі в цій програмі дієві поради. Що ти можеш зробити, коли твоє життя, коли твоє серце стикається з найтяжкішими втратами в твоєму житті. Що робити? Перше. Зберігай мир Божий в своєму серці. Ви знаєте, коли ми втрачаємо, як я вже сказав, ми втрачаємо частину, те, що є в нашому серці. Тільки те, що є в нашому серці, коли його не стає, ми відчуваємо біль втрати. Саме тому Бог, він дає мир свій у серці, і він сказав, що мир, який він дає, ніщо і ніхто не може забрати. Тому що Божий мир, він не підвласний обставинам нашого життя, він не підвласний будь-якому суму, болю або втраті. Тому що мир Божий, Бог наповнює серце своїм миром саме тому, що для того, щоб він перебував там, коли ми проходимо ці моменти, найскладніші моменти нашого життя. Тому зосередься і не втрачай цей мир Божий у своєму житті. Це перша дієва порада. Друга порада. Молись за кожну людину, яка дорога твоєму серцю. Неважливо, чи це є людина вже жива, чи, можливо, її вже не стало, але молись, згадуй про цю людину у молитві до Бога. Принось цих людей в молитві до Бога. Це дуже важливо, тому що твоє серце має таким чином, твоє серце може, Бог може втішати твоє серце. Третє. Завжди намагайся донести любов Божу та благу звістку про те, що Ісус Христос на хресті, він віддав своє життя. І він помер, і потім він воскрес для того, щоб виправдати кожну людину. Ділись цією доброю звісткою. Нехай ця добра звістка, вона стане відомою людям, які оточують тебе. Тому що, коли ти будеш втрачати, ти будеш розуміти, що ти втратив не тільки людину, а ти втратив можливість сказати цій людині, донести про любов Божу до цієї людини.
Саме тому Бог очікує цього від тебе. Ділись цією доброю звісткою сьогодні. І четверте. Будь провідником Божої любові у цей лихий час. Зараз у цей лихий час, ці лихі часи, друзі, ми як ніколи потребуємо не тільки, щоб хтось став для нас провідником Божої любові, але й щоб ми дарували цю любов. Знаєте, я кожного разу, коли я бачу, як у новинах ми бачимо відео з звільнених територій, як люди, вони зустрічають Збройні Сили України, як вони обіймають їх, як вони плачуть, як вони радіють, тому що ви прийшли туди. Я хочу вам сказати, знаєте чому? Тому що ви змогли подарувати їм свободу, ви звільнили їх від цих загарбників. Але я скажу вам так, більше, немає більше тої любові, коли ми доносимо до людей Божу любов. Саме тому у вас є ця можливість бути зараз провідником Божої любові для людей у цей лихий час. Я хочу разом з тобою зараз молитися, я хочу попросити тебе, щоб ти разом зі мною звертався теж для Бога, щоб ти попросив Його стати тим провідником Божої любові для кожної людини, яка оточує тебе, будь-то в окопі, будь-то десь у штабі, або будь-де, на будь-який момент твого життя. Нехай Бог допомагає тобі це робити. Другий Небесний Батько, ми звертаємось до Тебе у цій молитві, і ми просимо Тебе зараз. Боже, доторкнись до серця кожного з нас. Допоможи нам посеред цієї болі, посеред цих втрат, Боже. Допоможи нам хранити, допоможи нам боронити цей мир, Твій Божий мир у наших серцях. Ми дуже вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти завжди допомагаєш нам проходити будь-які болі і втрати. І саме зараз я прошу Тебе, Боже, Ти допомагай, доторкайся до серця кожного з моїх братів військових, дотикаючись, Боже, щоб вони стали провідниками Твоєї любові для кожної людини, для військових побратимів або для цивільних. Боже, допомагай в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі і борони кожного з них. Тому що я вірю, що коли ми будемо святкувати перемогу, Боже, ми будемо святкувати цю перемогу не тільки тому, що ми знищили ворога і перемогли ворога, але й тому, що ми зуміли зберегти цей Божий мир у наших серцях і Твою любов в наших серцях. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Ми вже скоро побачимось знову з тобою. Нехай Бог тебе боронить. Зустрінемось скоро.